Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є рішення про два нових пакети оборонної підтримки від Америки і Данії. Американський пакет – це, зокрема, ракети для ППО, ракети для хаймарсів, боєприпаси, в тому числі 155-й калібр. Загальний обсяг цього американського пакету – 150 мільйонів доларів. Я дякую президенту Байдену, його команді, Конгресу Сполучених Штатів і усім американцям, які цінують свободу. Дуже важливо, щоб у ворогів свободи не виникало ілюзій, нібито захист свободи може не витримати оборонного марафону. Вагомий данський пакет, більше 500 мільйонів доларів – це додаткова бронетехніка для наших воїнів, танки, БМП, дрони. Снаряди для артилерії. Я дякую тобі, Данія. Це те, що дійсно допомагає нам берегти життя наших людей на фронті. Сьогодні ж говорив з пані прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен дуже предметно якраз про наповнення нашої подальшої оборонної співпраці, про збереження єдності в Європі та серед усіх наших партнерів та про нашу формулу миру. Я вдячний Данії за готовність реально наближати виконання пунктів формули. Продовжуємо готувати зустріч на Мальті щодо формули миру. Додаємо ще учасників. Взяв участь в роботі Європейської ради, були і лідери країн ЄС, президент Євроради Шарль Мішель, також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, президентка Європарламенту Роберта Мецола. Євросоюз готує кілька кроків, яких ми очікуємо. Це стосується і нових санкцій проти Росії, і нових кроків в підтримці України. Ми особливо очікуємо політичного рішення ЄС про початок переговорів щодо членства нашої держави. І зі свого боку ми робимо все, щоб бути готовими. Сьогодні я підписав один із найважливіших законів на цьому шляху до початку переговорів – закон про ПЕПів – політично значущих осіб. Цей закон додає сили фінансового моніторингу життя ключових державних посадовців та народних депутатів. І його ухвалення є чітким сигналом того, наскільки серйозно Україна сприймає завдання приєднатися до Європейського Союзу та зробити роботу своїх державних інституцій дійсно чистою. І, звичайно, фронт. Сьогодні я провів військовий кабінет, особливий формат роботи з командувачами, керівники розвідки, Служби безпеки України, міністром оборони, доповіді з кожного бойового напрямку, генерали наші Цирський, Тарнавський, Гнатов, Москальов, Содоль, Главком, Залужний, керівник ГУР, Буданов, керівник зовнішньої розвідки Литвиненко. Наші стратегічні завдання – постачання для воїнів снаряди, техніки. Український оборонно-промисловий комплекс. Нарощуємо наші можливості та чіткіше бачимо завершення війни українською перемогою. Звичайно, усі ми маємо усвідомлювати, ворог непростий і простіше не стане, але Україна має стати і стане потужніше. Саме так, щоб ми назавжди зафіксували в історії, що Російська імперія на українську землю більше не прийде. Слава усім нашим воїнам! Хлопці, я дякую вам за кожну знищену російську позицію. Слава усьому нашому народу! Слава Україні!